в рамках цієї місії Україна буде абсолютно відкрита по всіх позиціях, які цікавлять міжнародну спільноту. Ми хочемо ще раз продемонструвати в рамках роботи місії, що Україна в повному обсязі виконувала зобов'язання як країни-транзитера. Конференція президента України Віктора Ющенка. Цей інцидент, який запланований, в якому відбувається багато і політичних, і економічних речей. Ми хочемо підтвердити, як країна-транзитер російського газу, що для нас є великим обов'язком, який ми ніколи не порушимо, щодо ритмічності поставки російського газу. Енергетичний простір. Дякую. Від імені української держави я хочу заявити, що жодного кубічного метру російського природнього газу, як це називає російське керівництво, Україна не крала. Ще питання, прошу. Інформаційна агенція ОНЯН Олена Гітляр. Місце експерту, ktorou organizuje Evropská komise, je to nejlepší řešení, které může v dané chvíli minimálně dočasně tuto krizi důvěry překonat.